Ukraine enjoys some of the world's most fertile soil, known locally as Chornozem or Black Earth. It was once famed as Europe's breadbasket for its prolific production of grain. But in 1933, Joseph Stalin tried to subdue the rural population, fond of an independent Ukrainian culture and traditional organic cultivation methods, into his bleak vision of a communist collective workforce. At least 5 million peasants who resisted were deliberately starved to death by the Soviets. Millions more Ukrainians perished as Stalin's Red Army and Hitler's Germans fought a brutal war over these natural resources. But today, foreign investors are becoming more attracted to these abundant gifts of nature. And Ukrainian agricultural powerhouses, such as MHP, are also looking to harvest their profits. We speak to Yuriy Melnyk, the first vice president of MHP, about this new high-tech approach to the old industry of Ukrainian agriculture. Виробничі потужності компанії розташовані в 12 областях України, тобто ми досить представлені по території України і тахівничим бізнесом, і бізнесом з вирощування зернових культур, і бізнесом з переробки зерна і виробництва комбікормів. And what sort of new technology have you introduced to agricultural processes, bearing in mind that many workers in Ukraine have left for Germany and Poland for higher wages? В нашому бізнесі, в нашій компанії працює більше 28 тисяч співробітників, це багато. Тому ми маємо бути, ще раз кажу, ефективними. За рахунок цього, за рахунок нашої ефективності, ми повинні мати ринкову оплату наших працівників, і таким чином вони будуть працювати в Україні, а не будуть мігрувати. Відносно технологій, хочу сказати вам таке, Юрій, що технології завдяки глобалізації вони доступні всім. І українському бізнесу сьогодні доступні технології, які є в кращих компаніях світу, в рослинництві, в тваринництві, в птахівництві. Я знаю в Україні багато компаній, які працюють в різних сферах аграрного бізнесу, які ефективність виробництва в яких сьогодні відповідає найкращим показникам компаній в світі. І в першу чергу це тому, що вони інноваційні. Вони мають і впроваджують сучасні технології, сучасне обладнання, вони працюють над підвищенням рівня своїх працівників, своїх виконавців. Тобто сьогодні сільське господарство, як в усьому світі, живе в епоху діджиталізації. І це не прості слова, це є сьогодні на прикладі багатьох компаній, і в тому числі на прикладі нашої компанії. І в першу чергу тут треба згадати, мабуть, Юрій, тему інвестицій, які можуть прийти в Україну, зарубіжні інвестиції, які можуть приходити як в сферу виробництва, так і в сферу переробки продукції, яка виробляється в сільському господарстві. І це буде взаємовигідний бізнес для українського бізнесу, ну і для бізнесу, для торгових партнерів. And what are the key export markets for Ukrainian agricultural produce and the processed commodities? Варто згадати про те, що з початку 2014 року структура і географія українського аграрного бізнесу вона суттєво змінилася. До 2014 року значна частина українського аграрного бізнесу була спрямована на ринки країн СНД, зокрема Росії, Казахстану, країн Середньої Азії. З 2014 року бізнес повністю переорієнтувався, змінивши свою географію, і цьому сприяло саме підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом також. Якщо сказати загалом про сільськогосподарську продукцію і про регіони, куди вона постачається, то на першому місці це Азія, глобальна Азія, на другому місці Європейський Союз, на третьому місці африканські країни і на четвертому місці, мабуть, це країни СНД з невеликою питомою вагою. Наша компанія кілька років співпрацює з китайськими контрагентами, і ми з кожним роком нарощуємо як обсяги, так і номенклатуру продукції, яка постачається до Китаю. Now, foreign investors have sometimes been reluctant to invest
in Ukrainian agriculture because of the court cases they've heard about, Maria Holdings and several others. Is the door definitely open to foreign investors to come into this market? І я впевнений в тому, що зараз нова команда, яка управляє країною, і президент, і уряд, і Верховна Рада, вони зроблять максимум з того, щоб залучити в Україну інвесторів в усі галузі економіки, в тому числі і в галузі сільського господарства. Це на сьогоднішній день і декларується, і ми вже бачимо конкретні рішення, які приймаються Верховною Радою, які саме спрямовані на залучення інвесторів і на захист їх інвестицій тут в Україні. But we saw thousands of young people marching through the center of Kyiv at the weekend, calling for humane treatment of animals and criticizing Ukrainian agriculture for not giving animals enough room to move around. What steps are agricultural companies taking to treat animals in a better way? Відповідь тут одна. Технології утримання тварин, технології утримання птиці, саме в промислових умовах, в умовах виробництва продукції, тваринництва, вони повинні відповідати, максимально відповідати вимогам самих тварин як біологічного об'єкту.